Вже дружки прийшли під хату, стали на місточку, попросила передати молода сорочку. То зустрічайте, мамо, старостів вельможних, а за сина разом з вами хай радіє кожен. Just shoot for the stars, if it feels right, then aim for my heart, if you feel like it, take me away, and make it okay. А що ви прийшли? Треба гадати до вас. Ми шукаємо молодого. А де, я не знаю, тут є в нас молодий? Та є, є, бо є, ти інакший, ніж усі. Стане? Глаз до мого кишом. Ми гроші хочемо. Ну, що не кривати, наливай. Вася, наливай. Давай, Вася. Що ви з собою? Ні, ти так ще не бачиш, скільки в тебе багато. А то навіть не маєш чим на секонд-хенд іти. Дайте ж їм бухнути трохи, то й достає. Я б казав, що погірковий додому. Хлопці, дайте їм по кілішку, і вони випіть подобріють. Будете так працювати, будете все життя дружчити на жальниці. Я потім попробую ще так. Ви як турбувалися? Ви що хочете? Ні, файно, ви що хочете? На базар треба було сходити, якусь ковбасу поторгувати спершу. You wanted control, so we waited, I put on a show.